Гори – ідеальне місце для відпочинку. Вікенд чи відпустка – байдуже. Головне, що саме тут люди можуть відволіктися від міської метушні, галасливих натовпів та побути наодинці з природою. Одним з найпопулярніших гірських напрямків на Закарпатті є Рахівщина. І в нашому матеріалі ми розповімо про похід Чорногірським хребтом. Протяжність маршрута від околиць села Луги складає 10-12 кілометрів. Якщо зробити під'їзд до полонини Лемської, то близько 4,5 кілометрів і з 2-2,5 години нешвидким темпом, середнім темпом можна досягнути цього місця, де ми зараз з вами знаходимося, і побачити це водне дзеркало льодовикового залишкового озера Бребенеску. Отже, наш маршрут розпочався з полонини Лемської. Звідси протягом 2,5 годин ми просувалися до озера Бребенеску. І чим далі ми йшли, тим гарніші краєвиди перед нами поставали. Широкі полонини, стрімкі скелі, дзеркальні потічки, унікальні рослини. Тут, на висоті більше 1000 метрів над рівнем моря, в червні квітнуть шафрани. Це типово, звичайно, для початку, для середини червня цвітіння шафранів. Взагалі-то ми думали, що буде початок цвітіння рододедронів східнокарпатських або миртолистого. Цьому році весна дуже була холодною, літо теж дужливе, сніжне, холодне. Але червона рута буде цвісти трохи пізніше. Приїжджайте в кінці червня, якраз на початку липня, буде буяння, масове пік цвітіння якраз ось червоної рути або рододедронів, як кажуть науковці-ботаніки. А зараз можна милуватися, звичайно, якраз шафранами, калюжницею, нарцисами. Перша зупинка біля озера Бребенескул, яке вважається найвисокогірнішим в Україні. Воно знаходиться на висоті 1801 метр над рівнем моря, протяжність 134 метри, найбільша ширина – 44 метри. Коли льодовик танув, це приблизно десь 10-11 тисяч років тому назад, наприкінці Кайнозовської ери, він нагорунув, звичайно, якраз ось цей вал, таку як дамбу. І в результаті, звичайно, ось цієї западини і утворилося озеро. Глибина його максимально досягає 180-190 сантиметрів у період такої повноводності, як зараз. Ну і, звичайно, бачимо, якраз не можемо не милуватися, як тане сніжник і наповняє це озеро. Зараз, в середині червня. Насолодившись красою водойми, йдемо долати одноіменну гору Бребенескул, другу найвищу вершину України після Говерли – 2035 метрів над рівнем моря. Підйом нелегкий, проте панорама, яка відкриється з вершини, незабутня. Звідси видно увесь подоланий шлях, а також подальший – гори Менчул та Дземброню. А придивившись і обсерваторію на горі Піп Іван Чорногірський, тут, на вершині, група має змогу дізнатися більше про цю унікальну місцевість і підбити перші підсумки пройденого шляху. На всьому маршруті будете милуватися такою горою, як Гутин-Томнатик, яку бачимо позаду, 2016 метрів над рівнем моря. Вона є топ-вершиною Чорногори, двохтисячником, п'ята після Говерли, гори Бребенескул, Піп Івана Чорногірського, або Чорної гори, так правильніше, яка от Гуцули і Петроса, Гутин-Томнатик, ось 2016 метрів, і озеро Бребенескул. А далі був Менчул та Дземброня. Ці дві вершини нам довелося долати в супроводі несамовитого вітру, а також грому та блискавок. Та за кілька хвилин за хмар знову вийшло сонце. Погода в горах дуже мінлива, але ні складні підйоми, ні примхи погоди не повпливали на враження мандрівників. Це моя друга поїздка, але вражені кожен раз нові враження, кожен раз нові гори, нові відчуття, і всім рекомендую. Враження неймовірні, описати в двох словах то неможливо. Підйом, я би не сказав, що дуже важкий, але воно того варте. Тому що от піднятися сюди, от подивитися на цю красу і цю гладь, воно варте в будь-який час приїхати сюди. Сьогодні от погода нам служить, я в захваті. Дуже чудово, мені дуже подобається. Взагалі я дуже люблю тут бути. Це здається, що ми просто піднялися тут сюди на гору, щоб пообідати. Ідеш, ти фотографуєшся, а йдеш далі, а там ще класно. Сьогодні неймовірні враження, неймовірні краєвиди. Насправді, я дуже часто ходжу з Сергієм Прокопом. Це чудова людина, і він знає своє діло і любить своє діло. Я іменно за нього хотіла сказати, що він класний. Ми не дарма згадали про гіда, адже надійний провідник – це запорука вашої вдалої та безпечної подорожі. Варто пам'ятати, що це не просто екскурсовод, це людина, яка досконало знає маршрут, прораховує всі можливі нюанси походу та знає, як діяти в форс-мажорних ситуаціях, які в горах трапляються дуже часто. Нам пощастило, ми свого знайшли і вже плануємо підкорювати наступну вершину.
Протягом підйому сотні разів хочеться повернутися назад. Однак вже тут, стоячи на вершині, розумієш, що все було не дарма. Черговий двотисячник подолано. Попереду ще не один.